Ти вже все зібрався. Добрий вечір. Ось дивіться, так от прямо уменшаєш. Прямо дивіться, їй зробити. Йоху! Йоху! Бачите, мене нажучила сама не кивна. Хитра, так? Зараз мене будуть паскути аріні. Добрий вечір. Хазяйки, хакер. Слухайте, пол шостого ми забираємося вдома. Ні, чуть опусти, зайчик. Бо я так, ні, отако, дивіться, бо я тако стою вже. А тут може бути шия грязна. Не надо, треба тако. Так, добрий вечір, любі наші друзі, добрий вечір. Рубрика 1+2, хоче вам сказати. Собралась кучі, хоче вам сказати, що ми вже їдемо додому, до рідного дому. О, лапочка, ми хочемо сказати, що ми утром їдемо в церкву. Завтра троїця, ми їдемо поїдемо в храм. Ні, ну понятно, що ви поїдете з нами, да? Утром встали, добрий ранок, хорошого дня, позитивний настрій і поїхали. Любі наші, ми вам хочемо подякувати за сьогоднішній день, за кожний день, який у нас є. Тому ні, сьогодні був дійсно. Якщо та неділя була така, знаєте, тако, то ця неділя прекрасна. Особливо сьогоднішній день був дуже хороший. Даже не було коли вийти, піти присісти. Що ти таке? Кось таке робить? Мов, закрий рота вже хоче сказати. Вже один там час. Да. А знаєте, а ну виключи, я докажу, виключай, зараз, подожди. Заходиться. І дивіться, що робить тако. От такий, Костя, я тебе не видно, стой. Раніше він так робить, чуєш? Да. А зараз вже так. А так дивіться, ти руку опусти, що він клоцає, що закрий рота, йдемо додому. Ну, зараз йдемо, зайчик, зараз йдемо. Я вот так делаю машину за кадром. Закрив теж мені. А я, ви знаєте, не знаю, що робити. Так що, наші хорошенькі, дякую, що в нас є правда. За кожен день, який є, за все хороше. Ми вас цілуємо, любимо, обнімаємо, звісно, і ждемо. І спасибо, що ви в нас є. Навіть не смотря, як сьогодні Борисовна відкрила якісь сообщення, береться за голову, так, за що зібралася? Та за що там, який це був голову? Там, де храм. А, ну так, да, да, повезли в храм. Ну там, ну, повезли все в храм, так? Ну, люди кричали, звуки, да, ну, звуки. Дівчатки, хлопчики, ну вже це саме важливе. Ну це Наташа. Наташа. Ти серйозно, ти хочеш, щоб все було гладко? Такого не буде. Ні. Бо тому що якщо буде все гладко, я буду така, як ти. А нельзя. Правильно? Ну, як ти кажеш, я краще ширше. Що я кажу? Може я брехала? Я ширше, чим ну, як і що? В плані, як кажуть. Я ширше, чим довше. Ну, а що ні? Ну, бо ширше, чим довше. А я спеціально такі плаття носить, щоб не було видно, чи я така. Одним словом, миром і добра. Правда, я вам залізу до Кості. Все, коли цілую, любим віжом. Знаєте, у нас хоча б закривається. Цілую, любим віжом. Так, добрий вечір, любі мої друзі. Я, звісно, в камеру нічого не бачу, сонечко тако засвічує, але я дивлюся на другу з вами, говорить, така внімательна, знаєте, руль держу руками. Хорошенькі мої, ви знаєте, на роботу їдеш, улибайся, а з роботи їдеш, як ото курка мочена. Слухайте, жара так вибиває, що вообще. Я зараз приїду, включу шланг, собачкам буду м'яти, і сама як намочуся, як ото, знаєте, курочка буду, цыпленок ото, знаєте, намочений, такий хорошенький буду. Боже, я вас взагалі не бачу. Я думаю, що ви мене, якщо не бачите, то ви мене чуєте. Любочки мої, зараз я розумію, що ви мої хазяйки поробили вдома все. А в світулечки не вдома, чесненько. Зараз так постільку бігом поміняла, пропилісосила, влажну уборку зробила і все. І більше нічого не робити. Їсти вдома є, що? Зараз все зроблю. Піду в літній душ, помию ноги, помию шию, задеру ті ноги на дивані, як ляжу. І буду лежати, взагалі не вставати, чесно. Жара вибиває абсолютно. Просто, наче, знаєте, перекопала пів гектара землі. От чесно, така за... От просто як ото мочена курка. Так, мої хорошенькі, ну, так уже розказала, все розказала. Ну, знаєте, за цілий день і так говорю з вами все время. То рот не закривається. І брити, вроді би, мовчиш, додому йдеш, який там мовчи. Так що, мої хорошенькі, за день вам розказала. Робота, слава Богу, сьогодні була. Дякувати Богу, ви знаєте, от просто ця неділя така трошки лучше була. Ну, я опять же кажу, це торговля, вона день на день не приходить. Сьогодні лучше, завтра хуже. Ну, це не треба падати в паніку, правильно? Кожен, звісно, хоче, щоб було лучше, але, Господі, слава Богу, дякувати Богу за те, що є. Так що, мої любусечки, ваша світулечка, зараз їде, прямо хочу, прямо, зараз тільки заходжу у подвір'я, зразу включаю шлангу, мочу ноги. Ноги, як колодки, дівчатки, от просто як колодки. Ну, що, весь день на ногах, знаєте, бо, а воду п'ю, я взагалі не знаю, як це додому їде, що така не бабуїнчик, знаєте, така, а ще на себе дивлюся, байдуженька, вроді би. Слухайте, ловлю всі красні світофори, це такого не може бути взагалі. На кожний красний стаю, це таке, знаєте? Євочка, крав в красному, будь на... Ага, в мене ж машина красна. Свят, ти що, серйозно? Так що, мої хорошенькі, хорошого вечора. Слухайте, звісно, дуже люблю сонечко.
так я ж вам договорила, їду сьогодні, просто всі красні. От тільки зараз возле хлібзаводу один зелений вуш, я мала пикати. Красна машина, красна красні губки у світульки, красний світофорчик, це ж хорошо. Ні, ну я на красний стою, не їду, ви думаєте, що я вже геть уже отакого вийдіть овальник. Ні, я знаю, що на зелений треба їхати, на красний стояти, а на мигаючий я не рвуся. Так що, любочки мої, зараз заходимо зі мною на подвір'я, включаємо ту шлангу, і я зараз і собачка мочу все, і сама мочуся. Боже, як мені хочеться зараз задерти ноги, лягти на пляж і загорати. Ну, це понеділок. Так що, мої хорошенькі, я вас всіх дуже люблю, обнімаю. Ні, я ще з вами не прощаюсь. Зараз я відкрию, отключу ще шлангу, намочуся з вами, побажаю вам хорошого вечора, прекрасного вечора, прекрасного настроєння. Ну, ви розумієте, так? Да? Оце так їдеш, думається, дама вона собі грає, знаєте, я дергаюсь тако. А що робити, дергатися, а що? Не плакати ж мені, правильно? Я вам казала, що я, дивіться, уху! Клас, а я казала, що це дуже зробить. Мені так жарко, що я не можу. У мене зараз буде митися все. Так що, любі мої друзі, ваша світулечка вже вдома. Зараз в першу очередь кинула собакам їду, поміняла водичку. Намочилася сама, зараз розділюся, обмочуся, вдіну халат, заряжу поток і що? Пропилісосі, помию пол, помию терасу, винесу цвіти, помию і все. Так що, любі мої друзі, кому хочеться душ Шарко і живе часом домі, купляю і вас на дворі зима душу, буде я, а з мене тече віде. Що вам треба робити? Вам треба привезти шлангу, таку обичну шлангу. Ой, намочиться і все буде добре. Хорошого вам вечора. Я вам хочу сказати, що я курка мовчина, ну мені так хорошо. Я геть вся мокра. Знаєте, як отака промокла до ниточки. Зараз, боже, мої собачки потікали на город, гавнюки потікали. Зараз помию вікна. Зараз у мене буде генеральна уборка. От у мене такого, знаєте, нема-нема, як клімане, ви знаєте, а сама мокра. Зараз йду на травичку, на город, і буду суха. Так що, любі мої, я з вами ще не прощаюся. І чи, в принципі, що сказати вам за хорошого вечора? Ви не дадите мені час? Якщо я вам скажу хорошого вечора, позитивного вечора. Ой, мої любунечки, я всіх дуже люблю, обнімаю і хорошого вечора бажаю. Ваша світулечка, давайте так, давайте світулечка буде прибирати. Ви теж, мої хазяйки, устали, трудитеся. Я зараз іду, передінуся, вдіну халатик, зав'яжу платок, зроблю уборочку, дівчатки, потім ще раз прийму душ, тільки вже з милом. Це ж без мила я милася, помиюся з милом уже, потруся мочалкою, одіну нічну рубашку, включу кондиціонер, підніму ножки високо на диван і ляжу. Любі мої, вам хорошого вечора, позитивного настрою. А ваша світулечка вас обнімає, цілує і любить.